діяльність. Складають загрозу для міста Чернігова. Якщо говорити про тому, як це відбувалося. Акція почалася 22 листопада, коли в сквері імені Попудренка було поставлено звукову апаратуру, намет, і почалися заходи. Це було обурення, яке пов'язано з відмовою підписувати угоду про асоціацію. Але вже 23 листопада міліція повідомила про те, що не може забезпечити охорону правопорядку. І в зв'язку з цим міська рада подала позов, щоб заборонити цю мирну акцію, обмежити використання техніки, наметів, щоб люди не могли показувати і доносити один одному інформацію. Я вважаю, що це ганебно, коли представники міліції ведуться на це і стають учасниками обмежень мирних зібрань. Вони в першу чергу мають охороняти правопорядок, а не обмежувати людей і не давати їм можливості висловитися. Зараз я хочу передати слово Ігорю Андрійченко для того, щоб він розказав, тому що він теж був організатором цієї акції, розказав, як це все планувалося, як ми взагалі планували, що це була за акція. Слава Україні, друзі! Героям слава! Ви пам'ятаєте, що рішення 21 листопада уряду Азарова було шоком для всіх нас. І тоді ми разом з Павлом Пущенком в п'ятницю 22-го організували стихійний мітинг під стінами облдержадміністрації. Під Зливою ми стояли з вами, висловлювали своє обурення. І потім у більшості міст України почали люди виходити на майдани. Ми зібралися трьох і з Іриною, і Станіславом. І вирішили спланувати, що ми будемо робити. Буде Чернігів мовчати, як завжди? Чи Чернігів так і скаже своє слово, позицію? Так, так ми і вирішили. Ми вирішили, що ми проведемо встановлену намети, оскільки до цього ми оголосили безстрокову акцію протесту. Встановлену намети. Я перед цим пішов, попередив працівників міліції особисто, бо тоді ще я був наївний, сподівався, що якщо їх попереджу, скажу, щоб у них не було ексцесії, вони не нервувались, що друзі, ми встановимо намет, апаратуру, будемо говорити про євроінтеграцію. Добре. Але це була дуже велика помилка. Зараз я розумію, що розмовляти і повідомляти про щось працівники міліції або намагатися з ними встановити діалог, це велика наївність була з мого боку на той час. Оскільки буквально через пару годин, коли ми прийшли трьохто встановлювати, принести наші речі і так далі, звучало все керівництво міліції області, хіба що не було начальника ОВД Михайлика. Вони прийшли і почали нам розповідати, де ми маємо стояти, як ми маємо стояти, як ми маємо розташовуватись. Зокрема, дуже хамовито себе поводив Едуард Гребенюк. Прямо кажу, можемо сказати це в очі. Полковник Едуард Гребенюк. Ганьба! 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 Він навіть не намагався зробити вигляд, що тут у нас в Україні, а зокрема Чернігові, є свобода мирних зібрань, якісь права конституційні і так далі. Його це не цікавило. Гребенюка у відставку! Я думаю, що їм прийде час змінити його по достоїнству його вчинки. Так от, наше звертання на мету супроводжувалось цілим почетом великої кількості міліції, які постійно радили з ким. Не знаю, з керівництвом Києва, з міським головою, з головою держадміністрації, так чи інакше. Але вони нам довго намагалися заборонити щось робити. Поки ми не поставили намети, хлопці, буде рішення суду, буде нас забороняти. Так от, два дні пройшло. Два дні ми простояли, бачили, були у нас мітинги, люди виходили. Ми дивились фільми, спілкувалися, обмінялися думками. А от, в суботу ввечері зателефонували невідомі і сказали, слухайте, а на вас суд подали, приходьте по 10-й вечора. Мене набрали. Ніхто звідки не зрозуміло. Хоча ви знаєте прекрасно, як має відбуватись процедура. Має прийти повістка за місцем реєстрації і так далі. А виявляється, що ми потім дізналися, що ми розгорнули наші намети о 4-й годині вечора. Стали ми, так?
І от вже о 5-й міліція написала, встигла написати листа і звернулася до міської ради з повідомленням, що вони не зможуть забезпечити охорону громадського порядку. Нас там було 4 людини, їх людей 50. Не зможе. О 6-й Павлов Вовк, юрист міської ради, застряпав позов і вже о 50-й його розглянули. Ночі. Влада в нас в місті, виявляється, працює, коли їм треба, дуже швидко. І вночі, по ночам перепрацьовують. Не так, щоб ніколи як сніг начистити, так можна довго чистити. Так от, 25 числа, в понеділок, вони прийшли до нас з цим рішенням. Хоча мене, на жаль, як організатора акції, не було. А, Сергій Васильович поцілав свої. Да, він детальніше. Я скажу про подальші наші дії. Що ми вчинили? Ми подали скаргу в апеляцію на рішення міської ради про заборону мирних зібрань. Хоча ви знаєте, що ця заборона, яка начебто забороняла намети, звукову апаратуру, спокійно стояли наші новорічні атракціони і так далі. Ми подали апеляцію, і вона буде розглядатися 30 січня. І ми зробили все, щоб довести міській раді у суді, що вони не мають права обмежувати свободу мирних зібрань. Не мають права і не мають собі навіть в думку припустити, що вони будуть управляти життям міста проти бажання людей вільно говорити, збиратися, виступати. Ми маємо просто вибити ці дурні думки у них з голови. Влада – це ми з вами, друзі. І вони мають це знати. А якщо вони цього не розуміють, то ми їм про це нагадаємо. Передаю слово Сергію Васильовичу, він зараз більш детально розповість. Шановні чернігівці, я був один із тих чотирьох, яких оточило до 80 беркутівців і працівників міліції. Їми командував той самий Едуард Гребенюк, полковник, заступник Михайлика, якого через місяць Янукович нагородив бойовим орденом цього Данила Галицького, який нагороджується за бойові дії. Ганьба! Я там був як кореспондент сайту «Сіверщина». Я спостерігав і не втручався. Вони спробували зачитати присутнім там трьом Світлані Жемолостові, Стасу Тавлую і Володимиру Сергієнка про те, що вони тут щось порушують. Але в них цього не виходило, там стояло 5 чи 6 камер. І коли я побачив, що тут вже знімає організаторів, я до них підійшов і кажу, що шановні, я от журналіст, от моє посвідчення. Тут немає жодного представника, проти яких направлені це рішення і виконавчої служби. Ви не маєте права зараз нічого вдіяти, зараз ці люди вже повідомлені прийдуть. Вони це щось посовіщались, і тут вискочив полковник Бриль. Це він є прес-секретарем обласного управління міліції. І він заверещав, я тільки що позвонив, он, це не журналіст. Далі все відбувалося дуже просто. Ніяких процедур не було здійснено. Почулася команда, валіть їх. Цю команду якраз Гребенюк і дав. Так? Бачили свідки, нікого не допустили. Мене до підручки, я їм зразу сказав, що у мене 3 інсульти, якщо ви мене тронете, то вам буде... Мені підручки відвели, я чув такий голос. Дедушку мирно відвели, нікого не розганяли. Розумієте, це називається дуже просто, це просто до нас неповага. Той же вечір ми зібрали прес-конференцію у просвіті, жоден канал не показав, що ми розказали про це. Ми пішли до Соколова ввечері, 5 годин. Нас зустрів пан Шеремет і Сергій Андрос. Вони сказали, все буде хорошо, Соколов зайнятий, він хоронить кота. Значить, виявилось, що кот – це колишній комсомолець Семенського району, він поїхав ховати в робочий час. Розумієте, я розумію, що комсомольці вмирають, треба ховати. Але це було цінніше, і пообіцяв, що о 8 годині ви прийдете, наступного дня ми вас зустрінемо. І Соколов з вами зустрінеться. Ми прийшли 8 годин рівно, зайшли. Почали чекати. Ми чекали 3 години. Нас почали попереджувати, що ви захопили будинок. Ми тоді закликали кореспондентів, журналістів прийти. Журналісти прийшли. Але їх не пустили в міську раду, просто закрили. І не пустили. А потім Шеремет показав.
арендатору каналу СТБ, что ничего не закрыто, у нас вообще пускай. Это таки полный цинизм, абсолютно. Далі події розбивалися, ми наступного дня прийшли і вимагаємо, що Соколов, ми ти знову до нього звернулися. Прийди, розкажи свою позицію, але пан Соколов ховається. Ховається, не хоче, не то, що нас бачити, а взагалі у нас... Ганьба! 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 Я сказав Шеремету тоді, що під час розгону Станіслав Тавлуй, у нього не витримали нерви, він облив себе 5 літрами бензину і спробував все підпалити. І добре, що рядом знаходились люди більш досвідчені, які не допустили цього. У нас була, могла бути перша в Україні жертва. Дуже неприпустимо, щоб Чернігів знову прославився 25 листопада. Якщо б ми тоді вийшли 25 листопада, якщо б ми тоді сказали ні цій нахабній владі, можливо, не було і розгону в Києві студентів. Можливо, влада не намагалася б душити і розганяти Майдан в Києві. Але ми промовчали. Ми зробили видно, що нічого не відбулося. Ми продовжуємо сидіти на своїх канапах і дивитися телевізор і смотреть всі ці телесеріали з телемільниці. І тому ми сьогодні прийшли з одною метою. Сказати, що ми не боїмося. Ми будемо боротися і попереджаємо міліцію, що вони давали присягу кому? Українському народу. А не конкретним міністрам Захарченкам, ні командуючих, головно, як називається, вооружених сил України Януковичу. Вони давали українському народу, хай вони нас захищають. Саме нас, а не цих бандитів. І тому я вас всіх закликаю єднатися, не боятися. І сьогодні, я думаю, ми якраз і цю акцію присвячуємо, щоб показати, що Чернігів не скорився, з Чернігів живий. Слава Чернігову! Героям слава! Зараз я хочу передати слово Станіславу Тавлуй, для того, щоб він повідомив, як ми проводимо далі свою подругу. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Друзі, Сергій Васильович, у нього вже 3 інсульти було. Він завжди такий трішки знервований, емоційний, так. Однак в світі останніх событий, які відбуваються в Черкасах, в Житомирі і так далі, нам потрібно зберігати спокійствие. Сьогодні акція мирна. Мирна акція. Поэтому, якщо хтось серед вас почне закликати до штурму міліції, до штурму прокуратури, куди ми підемо, подавати заяву про злочин. Міської адміністрації. Не треба цього робити. Єдине, що зможуть ці люди зробити, це повибивати стекла, виламати двері і нагадити на першому або на другому етажі. Ні, то міліція нагадить. Понимаете? Поэтому не ведитесь на это. Если вы не хотите, чтобы вот этот маленький человек, которую и так называют экстремисткой, чтобы она подавала заявление на эту ходу мирно, чтобы ее потом не посадили лет на 5-7, не ведитесь на это. Не надо ей сидеть. Они же специально уничтожают такими провокациями самых молодых, самых интересных, самых умных. Вы понимаете это? Поднимите руки те, кто собирается призывать к штурму. Нет таких? Поднимите те руки, кто идет с нами поддержать нашу мирную ходу. Пресса, освещайте это. Освещайте, потому что все может быть. Звонили уже мне с утра. Давай штурмовать. Веди на штурм. Не поведу. Если я буду знать четко, что есть команда, которая зайдет в мэрию и которая прекратит дерибан освітніх коштів и медицины, там главный дерибан. Если я буду знать, что есть люди, которые способны в ЖКХ навести порядок, тогда я первый скажу, тогда и не надо ничего будет штурмовать. Они своими как бы действиями это сделают, понимаете? Вы сами их поддержите. Пока такие команды еще формируются, пока молодежь начинает прозревать.
Ведь от того, что Соколов — это священная корова, будучи третьим секретарем обкомом комсомола, до сих пор комсомольцем был, помаранчевым был, регионалом был. И так нацаревался, да, так нацаревался, что Чернигов, что Чернигов практически это одно из самых экономически отсталых городов. Понимаете? Так не он виноват в этом. Это мы сами виноваты в том, что среди нас, да, нет действительно людей, которые скажут, я учусь этому, я готовлюсь к этому, поддержите меня. А мы почитаем его программы развития города, слава богу, читать и думать умеем, и посмотрим. Понимаете? Сегодня, сейчас, чтобы не замерзать, мы будем формироваться в колонны по четыре. Роман, подойди сюда. Ярослав, подойди сюда. Сергей, подойди сюда. Сейчас, чтобы мы не шли серой толпой, а слава богу, у нас есть стрички, у нас есть флаги. Мы пойдем организованной колонной по четыре. Дима, выйди сюда. Принесите сюда наши плакаты, мы их так вчера рисовали долго. Панорамы подготовили. Подходите. Первые четыре человека вместе с Димой. Кто будет нести первый, станет в колонну? Будете ли нести плакаты? Четыре человека первые, остановитесь. Чуть вперед. За ними еще четыре. Разворачивайте плакат. Васильович, вы там свистніть кошмала. Якого хрена він оглобляв там десь? Немає його тут. Остановились. Становитесь колони по чотири. Формируй роман колони. Без толпи. Давайте собираться аккуратно. Хороша людина є на світі. Ага, позвоніть, скажіть йому. Формируємося в колони по чотири. Формуйте колони по чотири. Початкова колона пішла, виходимо до отих лавочек. По чотири. Ще трошки проходьте, проходьте, бо колона не поміщається. Проходьте. Проходьте. Сергій Васильович, проходьте. Плакати.
плакати вздовж дороги ставимо. Плакати понад дорогою ставимо. Проходимо. Отут запиняння станції. Куди дивимося? Отут. Проходимо. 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 Стояти на захисті прав і свобод свого народу часто відходять від виконання своїх обов'язків. Часто бездіють, а інколи навіть виступають проти нього. Підтвердженням тому є події останніх 2 місяців по всій Україні і в Чернігові зокрема. Весь світ став свідком того, що відбулося і продовжує відбуватись у місті Київ та інших містах України.
тому числі і Чернігові. Чернігів став одним із перших міст, де 25 листопада відбувся силовий, брутальний розгін мирного заходу за допомогою міліції. Саме під охороною десятків співробітників МВС невідомі особи незаконно, відкрито заволоділи майном громадської організації «Апельсин» та окремих активістів і зникли в невідомому напрямку. Всього вкрадено обладнання і майна на суму близько 40 тисяч гривень. Ми вимагаємо від керівництва міліції та прокуратури негайного об'єктивного розслідування всіх випадків порушення прав та свобод громадян, фактів тиску на активістів, притягнення до відповідальності злочинців та посадових осіб за їхню бездіяльність. Враховуючи високий рівень суспільної важливості та резонансність подібних правопорушень, вимагаємо також постійного інформування громадян про хід їх розслідування. Вимагаємо повернути правоохоронні органи у русло служіння народу України, на вірність якого присягали, на службу яким наняті та на кошти якого утримуєтеся 24 січня цього року міста Чернігів. Друзі, нам варто проголосувати за дане звернення. Ключовим є в тому, що ми закликаємо співробітників міліції, які багато з них є нашими з вами, чоловіками, братами, у когось може сини і так далі. Питання в чому? Звичайно, що зараз міліція через поведінку Беркут, зокрема, стала у наших очах ворогом народу. Багато чого вони, на жаль, упродовують таку поведінку. Але говорити, що всі міліція, вся міліція погана, це ключово неправильно. Я переконаний, що персональні міліціонери, які порушують права людей, які б'ють нас, калічать або вбивають, не Боже, вони мають повісти по всій сторонці закону. І саме тому кожен з них, виконуючи наказ перезвону, мітингу, будь-чого, має зрозуміти, що ми не забудемо, що саме він виконав цей наказ, що він відповість потім, він потім сяде за це. Це головне, друзі. І в цьому зверненні ми з вами закликаємо, щоб міліція повернулася в законне русло, захищаючи народ України. Друзі, давайте нагадаємо їхню присягу і їхній лозунг, який має бути в їхніх серцях і постійно в діях. Служіть народу України! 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 І я ще думаю, друзі, що міліція має зробити для себе гарні висновки. В тому, що зараз прийшла мирна акція, і організатори закликають людей не робити насилля. Я сподіваюся, правоохоронці і керівництво міліції військової власної це оцінить і зробить висновки при роботі з цими громадянами, при результаті мітингів і залишити їх в правопорядку. Бо в інших областях такі подібні акції проходять не так мирно і не з такими миролюбними гаслами. Я думаю, ви мене розумієте, так, друзі? Дякую. Зараз Ірина Черенько і Ігор Андрійченко занесуть цю заяву, це звернення до очільників міліції. І можливо хтось з них набереться хоробрості і вийде до людей або поспілкуватися з ними. І поки ми їх чекаємо. В одному. Не знаю.
Пишіть просто номер і все. Пишіться туди. Що? Пожалуйста, напишіться туди. Копія нужна, я можу сирітку дати копію, це книжка отримана. Давайте я вам это все сырю, тут мне есть ниточку с номером, за которым зарегистрировано. Подождете меня? Да, подождите. Я вважающий від милиции выступать. Да. Якщо не побояться. Розкажи, може, на камери, що ти зараз передали? Що? Ну, зараз учасники нашої ходи ми передали звернення до керівництва міліції з вимогою повернути діяльність міліції, зокрема і в Чернігові, в законне русло, відповідно до тої присяги, які надавали працівники міліції, служити народу України, охороняти правопорядок, а не задовольняти забаганки влади міської чи обласної, якій не подобається будь-яка активність. Саме тут, зараз, ми прийшли через 2 місяці під стіни міського відділу міліції, який, зокрема, в тому числі приймав безпосередню участь в розгоні нашого Євромайдану. І хай вони не думають, що пройшло 2 місяці, ми про це забули. Ми про це не забули. І не забудемо, доки питання не буде вирішено і доки винні не понесуть покарання. А зараз було б дуже добре, звичайно, отримати якийсь коментар офіційно, щоб хтось із працівників міліції прийшов і висловився їхнє бачення з приводу розслідування, з приводу тих заяв і скарг, заяв про злочини, які вони не реагують, зокрема там по нашим випадкам і так далі. Так. Ми у нас є сільських громадських запускають. Нам чекати. А ворога Дима немає, ні? У нього немає бажання виступати. А зламу? А зламу? Зараз я пішу. По присутбу, звісно, так хорошо. У нас тут сальний напише. Я просто буду запишити сюди, поки це субтитри не будуть. Що нам, може, хто-то із замов вийшов, озвучив позицію міліції. Ну, так не хочеш до прес-секретаря поставляти. Так, скільки? Знаєш, моя, дуже хочеться у кого-то позасвідчити такий замов, щоб мені прес-служба віддувалась в цій ситуації, а хто-то із замов. Просто прес-служба не повинна займатися пресою. Так що, шановні, навпаки, прес-служба займається пресою. Ми знаємо, чим Бриль займався. Він кричав, що Соломаха не кореспондент. Я не кричу, нічого. Я з вами привіталася. Значить, ну, розумієте, ви хороша жіночка, але ви зараз в погоні. А ви точно така, як і всі інші з погони, розумієте? Ну, я ми вас співчуваємо ваших дітей. Ну, якщо міліція не спроможна, вона зараз буде це, ну, когось там, вийде за людей просто, заступник, хтось із заступників, дуже було б бажано просто, тому що... Тим більше, щоб ви прекрасно знали, що ми будемо. Хотілося б, так, хотілося б просто почути, але якщо, ну,
крім зв'язків з громадськістю, з ніким поговорити з громади, то тоді, будь ласка, якщо можна, ми б дуже хотіли вас запросити. Пару слів до людей з приводу тих заяв, звернень, які ми, зокрема, подавали по розгону мирного мітингу, про участь роль міліції в цьому розгону мирного мітингу, блокування і так далі. Офіційну позицію Чернігівського міського відділу міліції. Готові? Чи ні? На сьогоднішній день я не уповноважена це коментувати. А хто уповноважений? Представники відділу зв'язків з громадськістю. Ось, саме людям спілкували, звичайно, але на наше банальне, просте прохання, щоб, якщо керівника міського відділу міліції немає, то щоб хтось його заступників прийшов і висловив їхнє бачення, позицію з приводу ролі міліції 25 листопада, коли нас ганяли тут, вбили апаратуру, то міський відділ міліції не спроможний дати такий коментар. Бо заступники начальника не бажає до нас виходити, а прес-служба сказала коротко, що вона не повноважена. Що це означає, друзі? Що в них немає законних виборів своїм діям. Немає. Якщо за два місяці вони навіть не досужились офіційно аргументувати свою позицію, означає, що вони були неправі і порушили закон. А зараз соромно про це дізнатися. Соромно. І головне, що ми їм сказали, що пройшло два місяці, але це не означає, що ми забудемо. Ми не забудемо, і будемо вас приходити сюди доти, поки і винні не будуть тут. Оголошати, що в 6, що ми приглашаємо. Зараз... Друзі, ми починаємо замерзати. Олександр, ось цей колоночник, який дуже потнув, не спішіть. Не спішіть, акція, йдіть вперед. Вийдіть вперед. Шикуйтесь по 4 зараз через Красну площу. Йдемо в парку Бутенка, встановимося напроти міської прокуратури. Добре? Праворуч поверніться, в одну сторону йдемо. Ні. Не так, щоб бачили всі, от там. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Зараз я скандую. Вставай! Чернігів!
Вставай! Україна! Вставай! Чернігів! Вставай! Україна! Вставай! Чернігів! Вставай! Україна! Вставай! Чернігів! Вставай! Що кричать? У нас, блін, рупоров мало, але... Що кричати? ЗКГ? Зека! Геть! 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 Сьогодні людей. Сила! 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 Сила!
Чи ти говориш, щоб 100 чоловік зразу слухали, як ти робиш? Разом! Ну що, ти не надумав покупати фотоапарат? Давай покупаємо. Просто стає все ну, жорстче стає, класно. Ну, молодці, красиві люди. Тут які не хворі, зверніть, я зверніть увагу, як депутати місцевих рад сюди прийшли. Да. Хочу звернути увагу, що депутатів місцевих рад немає на місці. Субтитры сделал DimaTorzok.
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Везет вам сейчас. А, я в отпуске. Понял. Не дают дом доставить. Я в эти дни о тебе вспоминал. Да я тоже о тебе вспоминал. Как зовут твою подружку? Ты знаешь, это двойные чувства. Подружку твою как это зовут? Ну, тоже журналист, кто-то на площади, что она подходила. А, Мариана Харли. В интернете увидел. Это что, ранее? Да. Да? Вспоминаю тебе двойное чувство. Когда то, знаешь, это как понедельник, это вы твоя любимая теща на любимую машину сопрыгнула. А еще с Аней Пупором. А он? А он? Он же в охране там где-то. Да? Он же работает на... Прямой эфир все это. Коли 25 листопада було знищено Чернігівський Євромайданчик, і ми прийшли в мерію, аби поспілкуватися з мером Соболовим, священною коровою цього міста, то він відповів, а з ким там спілкуватися? Там усі божевільні! Ганьба! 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 Що більшість вас це досить порядні і досить здравомислячі люди. Нема тут божевільних. Нема. У божевільних. У божевільня. Тоді жодної реакції не було. З боку мерії на ті події, які розгорталися 25 листопада. Жодного. Зараз Сергій Соломаха розповість, які подання він подавав до мерії, аби вони все-таки реагували на події. Шановні чернігівці, я є депутатом першого демократичного скликання цієї міської ради. Моє прізвище Сергій Соломаха. В 90-му році тут збиралися сотні чернігівців, які вимагали єдиного – трансляції сесії міської ради. І вони добилися. Там було 4 рухівця всього на 150 депутатів. І вони добилися, тому що тут стояло 600-700 чернігівців. Там стояв гучномовець. І все
транслювалася. І ніхто не ховався від людей, ніхто. Ми завжди діяли по закону, ми завжди закликали так робити і себе, і наших опонентів. 22 січня, День Соборності і Свободи, який встановив Янукович, депутати першого скликання письмово звернулися до всіх депутатів Чернігівської міської ради, до всіх, незалежно, якої вони сьогодні фракції або партії, де чітко нагадали їм, що вперше після 22 вересня 90-го року, 1990-го року, в Чернігові проти мирних громадян ОМОН, так він тоді називався, і зараз це ОМОН, застосував силу проти мирних протестувальників. Перше, в 90-му році, 22 вересня ОМОН розігнав людей біля Дружби, побив їх. І тоді була створена депутатська комісія в міській раді. Міська рада не мовчала. Я очолював цю комісію. Ми провели розслідування і з'ясувалося. Сфальсифікація документів. Обласна рада сфальсифікувала рішення президії. Міська рада і її голова Лисенко Анатолій. Його підпис була подроблена і вони заборонили в'їжджати на територію Чернігівщини. Під горсоветом. Інших областей, людей з інших областей, Євківтях, Горгомін був побитий. Горсовєт. І тоді чернігівці зібралися, коли дізналися на валу. Вони зібралися, і поки вони дійшли до обкова партії, їх було тисячі, тисячі. І тоді на нас кинули ОМОН. Чим це все закінчилося, я вам скажу. Після того Анатолій Лисенко подав відставку. І прийшов Мельничук на його місце. Але ми бачимо, хто такий Мельничук. І тому ми продовжуємо говорити мирно і по закону. По закону 48 стаття про місцеве самоврядування має право міська рада, депутати, одна третина, створити комісію контролю. Ми зараз ще раз нагадаємо, я розмовив це до депутатів, ще раз нагадаємо їм, щоб вони виконували. І ми поставили депутати першого скликання одну вимогу. Якщо ви нас не почуєте і не закличете, щоб прокуратура, міська міліція прийшла і звітувала перед депутатами, а вони є представниками народу, так закон вимагає, про події, які тут відбувалися на протязі 2 місяців, то ми за собою залишаємо моральне право звернутися до міст побратимів всієї міста Чернігова в країнах Євросоюзу, бойкотувати всіх чиновників міської ради, всіх депутатів міської ради, щоб вони не їздили там. І не отримували відрядження і жирували за наші гроші. Що вони, бо вони є співучасниками злочину. Якщо вони не зреагують, не покажуть свою позицію. І тому ми зараз ще раз зайдемо, передамо, трансляцію. Як кажуть, вже копії зареєстровано 22 січня оцього відкритого звернення. І хочемо, щоб нас підтримали. Зараз Сергій Соломаха, Ігор Андрійченко, Ірина Черенко зайдуть до міської ради, аби хтось з посадовців вийшов і сказав, дав оцінку тому, що відбулось тут 25 листопада. Підтримуєте? Так! Ідіть, зачекаємо. Я просто вас може не дійде, бо на Шеремета розписаний депутат. Я просто він знає. Ні, це вам особисто. Це вам особисто. Все-таки подумали Георг відділ і так далі. Про те, що потрібно все-таки з народом спілкуватися. Зараз ми запрошуємо когось. На вас це здорово. Якщо не ви, Шеремет, хтось інший, все-таки пояснить, все-таки пояснить, все-таки позицію міської ради.
Яка була ініціатором цього, що зараз відбувається? Я думаю, що... Ви розумієте, що ініціатором того, що відбувається? Я думаю, що в нас буде 30-го сесія. Ні, завалі, я не думаю. А от якщо... Ми тобі скажемо, що ніхто з міської ради зараз не зміг вийти. А, до речі, у 2004 році все-таки Соколов вийшов, а зараз боїться. Що ж змінилося? Я пам'ятаю, як він вийшов. Як воно було? Нічого. Так що, не наше прохання. Я би все-таки, звертаюся, і переконував, прошу вас, щоб міська рада хоч раз спробувала звернути до громади і висловити позицію. Був безпрецедентний випадок, коли міська рада взяла собі сміливість розігнати мирний мітер. Це було зроблено в дуже короткі сроки. Якщо поки ви стоїте, мовчите, то у нас там викликає ще більше претензій. Коли ви почнете виходити, розглядати людьми, то люди почнуть бути вас чути. Зрозуміло, я передав керівництву, депутатів ваше прохання. Люди чують вас. Але влада не чує людей. Вас немає бажання. Вас немає. Чим більше вона кому набирає. А потім кажуть, хто свини, хто ж екстремісти. Ну от ви самі спровокуєте. Мовчання є. Я вас бачу, зрозумів, передав. Я бачу, не тисяча чоловік, 300. Так ви хочете, що 1000 чоловік? Ну прийдуть, але нас вже тоді не прийдуть. Я ж не рахую, тільки прийдуть, тільки прийдуть. Але прийдуть, не ми вже прийдемо. Ви розумієте, прийдуть. Я зрозумів. Ви зрозумієте. Добре. Так, якщо ви нас не чуєте, значить... Я вас почув, ваші пропозиції, зауваження. Ви хочете з нами вести діалог? Будете вести з нами? Ми будемо вести зі всіма діалогами. Ні, діалог треба вести. Без діалога. Без діалога. Я ще раз повторюю. Я хочу. Наш Чернігів завжди був толерантний, розумний. Тож його прикладі розумію. Я думаю, ми знайдемо спільну мову. І в нас завжди був порядок і буде порядок. Ми один одного добре розуміємо, ми знаємо один одного, не перший рік живемо в цьому місті, працюємо. Ви знаєте мене, я вас знаю, я всіх знаю тут далеко. Тому давайте ми знайдемо спільну мову, і ми підемо обов'язково і будемо разом працювати. На благо місця. А хто може піти? У нас буде 30-го сесія, я думаю, депутати висловили свою... Вибачте, але вони висловили. Ні, сьогодні я не маю повноважень. А хто має повноваження, до кого нам зайти? Я вам дякую, що ви зайшли, винесли сюди інформацію і дали мені чудову відкритий лист. Це неправильне рішення з боку міської ради. Не виходить до громади. Хай буде так. Неправильне рішення. Громада вас вибирала, а ви кажете громаді ні. Ні, на землі легше читати міжнародного положення. Його особисто не вибирали. Його не вибирали. Дякую. Я не повноважний давати інтерв'ю, що ви прямо на мене? Акуратно знімай, акуратно знімай. Я до тих, хто називається. Я маю спочу, що ви спочу подавав. Станіславе, можна тебе трошки? Представся і скажи, що ти хотів запитати у Віхрова. Не хочеш? Раз він відмовився, я вже не буду. Ще раз скажіть, як ви тут, я не знаю. Гребенюк був нагороджений бойовим орденом. Президент Медицинської академії Галицького. Ганьба! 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 Ірина Черенькова. А, Ігор. Друзі, нас зустрів, коротше, справа виконкому Станіслав Віхров. Ця людина заступниця міського голови, але не обрана нами з вами. Він призначена людина. Ми дали йому звернення, він був люб'язний, але так само, як і всі інші, чомусь боїться, не хоче виходити. В словах звучало через міжстрок. Скільки там вас прийшло? Слухайте. Буде до вас виходити. Це їхня коронна комісія. Віка, да. Я думаю, що ми маємо скандувати їм.
Віхрову ганьба за те, що вони не хочуть і не виходять спілкуватись з Чернігівською громадою. Ганьба! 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 Дякуємо. Зараз Сергію Васильовичу не треба давати мікрофон, бо у нього три інсульти було. Значить, ну це перебільшення. Значить, не дождетесь. Значить, я хочу сказати ключову фразу, яку сказав пан Віхров. Він сказав, ми все будемо розглядати 30-го числа на сесії. От тоді приходіть. Тобто, коли ми звернулися з проханням, давайте раніше будемо зустрінутися, проведемо діалог з представниками громади, нарешті поспілкуємося. От сказав, приходіть 30-го. Так от я вас всіх закликаю, приходимо 30-го. Крім того, я хочу сказати, це сесія міської ради, яка буде затверджувати бюджет. І я ще хочу нагадати, що ми кожен день, 18.00, тобто ввечері, зустрічаємось отут на Красній площі під Ялинами. Говоріть своїм друзям, знайомим, які не бачили, не знали, не чули. Хай вони приходять, спілкуються, дізнаються правду. Бо дочекатись правди з підконтрольних засобів інформація і дезінформації неможлива. Правду можна почути тільки один від одного. Ми повинні зрозуміти, що тільки спілкуючись один з одним, передаючи правду від людини до людини, ми зможемо повалити цей режим. Правда переможе! Секунду, друзі, не перетворюємо це на це. Були спікери для кожного того. Зараз ми, більшість з нас, починаючи, де ми були? Міліції Чернігівській, яка повинна нас охороняти, а не стерегти. Це дві різні речі. Ми були в міліції. Чи вийшов хтось до нас? Чи вийшов хтось до нас у міліції? Ми були у міській прокуратурі, яка повинна захищати наші права. Чи вийшов хтось з них до нас? Я не чую. Ми були в обласній прокуратурі, яка тим більш повинна захищати наші права. Чи вийшов з них хто-небудь до нас? Ні! Не чую. Ні! Ми прийшли в останню інстанцію, мерію, яка повинна виконувати всі наші вимоги. Чи вийшов хто з них сюди? Ні! Чи вийшов хто з них сюди? Ні! Вивод дуже прост. Влада служить сама собі. Ви зрозуміли це? Так! Ви зрозуміли це? Так! Ви зрозуміли це? Так! Дякую. То висновки буде робити кожен для себе. Я не буду більше обирати таку владу. Не буде в мене більше священних корів. Вони не потрібні. Я за них не голосував. Далі що? 30-го числа буде організовувати тут Сергій Соломаха. О котрій годині починається сесія? О котрій годині починається? 10.00 30-го числа буде розглядатися і це питання. В тому числі, по 25 листопада. Ті, хто хоче підтримати мене, Ігоря Андрійченко, Ірину Черенько, приходьте сюди. Я сказав, зорганізовано на 10 годину, 30-го. Так, а зараз ми організовано по 4, бо це дуже важливо. Йдемо по Київській. Не по Кіровській, а по Київській, до Офісу партії регіонів. Де почти минути мовчання? Де почти минути мовчання? Пам'ять тих, хто боровся, умирав. Не за посади, ви вдумайтесь. Не за посади хлопці вмирали. Не за маєтності і статки вмирали. А вмирали для того, щоб влада нарешті почула людей, вбиті і скалічені. Десятки молодих людей,
ми почтим пам'ять возле їх офіса, бо вони говорили нам, чи пам'ятаєте цей лозунг «Покращення життя вже сьогодні». Відчули? Покращення відчули? Ні! Так завтра буде ще краще. Друзі, слухайте уважно. Зараз ми з вами рухаємось до одного з офісів Партії регіонів, які знаходяться напроти, раніше була восьма школа на вулиці Київській. Ми рухаємось, слухайте уважно, від площі по парку до Дружби, переходимо через підземний перехід, йдемо по правій стороні дороги до Київської. Не порушуючи громадський порядок, не лізучи під машини, акція у нас мирна, всім зрозуміла? Якщо комусь це буде зрозуміло, ми будемо його нейтралізовувати. Добре, праворуч. Голова по 4, шукується. По 4. Будь ласка. По 4, шикуємося. Ті, хто підтримують, шикуємося. Друзі, голова в один, шикуємося. Для тих, хто не в курсі, пряма трансляція з Чернігова. Протестувальники йдуть до офісу Партії регіонів. А де знаходиться? Зараз офіс Партії регіонів знаходиться на вулиці Київській.
Напроти 8-ї школи. А, це там, де дільниця депутата Стаха, так? Чи ні? Так, так, так. Комунальний суд. Це для бажаючих, хто хотів би приєднатися. Ми ведемо трансляцію з Чернігова. Протестувальники йдуть до офісу партії регіонів. Машини підтримують клаксонами. Вийшли на неї прості люди, звичайні.
Люди прямують до офісу партії регіонів, де хвилиною мовчання вшанують загиблих на вулиці Грушевського. Чернігові протестувальники рухають вулицею Київської і наближаються до офісу партії регіонів, де вони вшанують полум'я мовчання всіх загиблих на вулиці Грушевського. Підписуйтесь на юстрімі на наш канал Свобода.FM. Дуже багато людей сьогодні вийшло в Чернігів нації, як ніколи. Це звичайні люди, які, багато з яких вперше беруть участь у акції, пов'язаних як з Євромайданом, так і взагалі з акціями протесту. Bando!
Ось ми вже підійшли до приміщення Чернігівського окружного адміністративного суду. Колись це була 8-ма школа. Офіс партії регіонів знаходиться навпроти. Близько 8 співробітників міліції, принаймні ми стільки нарахували. Значка про наявність від партії регіонів. Але це має свої причини. Ви знаєте, що раніше обласна організація партії регіонів була на вулиці Горького, там де Аранта знаходиться. Знаєте, так? От, недалеко від Шевченка 13. Там теж зараз, якщо я просто не бачив, що там вже вивіски немає. Тут ці будівлі за спиною знаходилась прийомна Андроса, коли він був нардепом. Тут знаходиться міська організація партії регіонів. І те, що вони познімали вивіски, це означає, що вони бояться подразнити суспільство. Їм, мабуть, стидно за те, що вони є представниками тієї партії, яка здійснює терор в Україні. Ганьба! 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 Дивіться, дійсно, друзі, останнім часом вони познімали свої вивіски і поховалися. Всі поховалися, регіонали. Як щурі. Пройде півроку, 3-4 місяці. Де написано, що регіонали? Зачистять то й діло, що нема того. Зачистять лідерів, свої думки і вийдуть до вас. Я була на Горькому. Усе не з лозунгом. Покращення життя вже сьогодні. А, ховаються? Вийдуть к вам же пойдуть. Под своїми флагами, з лозунгом, жить стало лучше, жить стало веселей. Такой лозунг у Сталина. Сейчас они просто попрятались, просто их нигде нельзя это. И когда все утихнет, когда Ира Черенко исчезнет, я, второй Игорь. Всего, почему я карка? Я не карка, я говорю, почему? Сегодня секретарем вот это президент. Аппарата президента.
секретарь аппарата президента сегодня вот указывает сам. Вы поставлен крюком. Кто понимает, что это будет? Это террор. Это силовой сценарий. Это зачистка всех земля, понимаете? То есть это маховик, который начался, и вот только начало. Крюем. Ни на какие уступки не пойдет. Поэтому я не каркаю на самом деле. Я понимаю, с чем мы столкнемся в ближайшие несколько месяцев. Бо мы же до цього готові. І коли зачистять нас, ви будете виходити. Ви будете виходити зорганізовуватись самі. І будете проводити такі акції. І не забудьте, надо часто. Чичі, то ви надо за штани витащити сюди. Нема більше такої партії. У мене вопрос. Нема нас такої партії. Вони раз гуляли, второй раз гуляють. На каникулы пришли. Люди работают на работу, рабочие приходят в 8 часов, приходят в 5. Они говорят. Фашисты! Так где вы подойдете? Фашисты! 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 Щоб все огріватися, піднімайте ще руку, так буде лучше. Зараз Ірина Черенько, Ігор Андрійченко підуть. Шановні, я підійшов. Журналісти допитали, щоб зайти в приміщення благоустрою дільниці. Там сидить такий товариш, який служив в певних органах. Він закрив двері і сказав, що ми туди нікого не пропускаємо. Все. Там стоять крім, міліціонери, сіли возьмуть на чомусь майорів. Є якісь такі подарунки, які потушні. І крім, звідки виконує тіка, звідки виконує освітлителі. Відчинив двері, я взяв за ручку, так він кинувся і закрив двері, зламав ручку. Тепер скажу, що я це ламав. Чи не називає себе? Да, не називаю себе, не представляю документів, але кожен захищає мене. Тобто нас примушають. Щоб зареєструвати листа особисто до Стаха, комунальне підприємство, дільниця, благоустрій. Мабуть, там його закопили якісь, не знаю, злочинці, не пускають громадян Чернігова. Ну, писайте, пустили нас в міліцію, в обласну прокуратуру, в міську прокуратуру, в міську раду, а от сюди не пускають. Саме начебто працівники цієї дільниці 20 числа. Листопада забирали майно організація «Апельсин». Саме начебто вони це робили. Питання, де це майно? Саме начебто люди Стака, а він депутатський міської ради від партії регіонів. Значить, саме вони робили, але вони не хочуть вийти і сказали, що навіть прийняти документ, який я хочу зареєструвати, не хочуть. Ви розумієте, просто охоронець закрив, йому допомагає тітушка там один. Ми його зробили інтерв'ю у нього. Ви розумієте, отут і починається безпреділ. Зверху керівники, мери і прочі посміхаються і розказують, що все хорошо, все прекрасно, у нас законність. А ми приходимо до яких підлеглих, а вони нас всіх посилають на далеко, далеко, далеко. Оце і є та влада, яку ми сьогодні терпимо. Ганьба! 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 Друзі, я ще також хочу звернути до присутніх на російській мові. Зараз ми намагаємося знайти підпільне вихід з партії регіонів. Хто ви такий? Я здесь работаю за вхоз. Покажи документи, називіть себе. Ви ламали двері, покажіть, хто ви такий. Ну документи покажіть.
Чому громадянин? Чому? А чому не може прийти? Дивіться, тут є графік. Ну може пройдемо, давай. Прийшов громадянин. Зареєстрував. Чому нас не пускають? Звернення, що Чернігів не розчищується сніг. Ні, от я відчинив документ. Чому не був пропущений вам? Не закрили. Я взяв за ручку, коли виходила людина, він ходився. Так що якщо були на мене, що він зламав двері? Вони були закриті. Чому вони відкриті? І все, я підійшов. Чому вони замкнуті двері в робочий час? Чому в робочий час вони допускаєте чернігівців? Який це благоустрій Чернігівської міськради? Чому ви їх не допускаєте? Пане Поповнику, чому таке незаконня твориться? Да. Як ви можете прокоментувати дії працівника комунальної служби? Як ви можете прокоментувати? Чому вони не пропускають громадянина в робочий час? Чому? Чому в комунальній службі закрита? Ну, чому? Чому в робочий день? Сьогодні вихідний. І повна міліція, ну що? Чому нема чернігівській міліції займатися теж в робочий час? Час є, що нема чим займатися, ніж розбиратися отут в комунальній службі. Чому? Ні, ну вас тут 10-ро, всі офіцери. У вас же є чим займатися? Є. Правильно. Окрім громадського порядку, у нас злочинність є. Не викрили на останній нараді міністр Захарченко сказав, що завданням в цьому році номер один має бути боротьба з наркоманією. В Чернігові викрадена наркоманія. Ви вийдете під Чернігом на Лісковиці. Вся траса закидана шприцами. І флакончиками зі нашатирем. А ви стоїте тут, чекаєтесь, полковники, майори. Викрадення в обществі. Так. Взагалі це неможливо, це не вкладається в голові будь-якої нормальної здравомислячої людини. Тут має бути не 100, не 200 чоловік, тут має стати тисячі, десятки тисяч. Мільйони людей мають бути на вулицю. Тому що там людей поживе, далі не можна. Мені сьогодні тільки 8 годин сказали, що сьогодні Чернігів буде вставати. Я зібрав цих людей за 10 хвилин. 10 хвилин на вистачі, щоб зібратися. Масло 10-15, я там не впевнений навіть, ці люди підходять. Ми сьогодні будемо залишатися з вами. Будемо підтримувати вас. І будемо їхати до себе додому, щоб велити людей. Тому що вся Україна, половина України більша, спить. Треба її розбудити. Банду, геть! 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 Друзі, ще є бажаючі, якщо виступити, вони виступлять, значить, перше. Скоро буде закінчуватися акція. Що, і всі ж кажуть, а що ж робити далі? В першу чергу, акуратно згорнути всі плакати і положити їх отут. Прапори і так далі. Друге, кожний, нехай прийде додому і скаже, сьогодні ми не будемо дивитися зобоящик. Ми подягнемося потепліше і на одну годину з 18 до 19 разом з іншими вийдемо у парк Попудренка на Чернігівський майдан і будемо без мітингів, без крику «Боже грибли», просто спілкуватися з іншими людьми. Розумієте? На Чернігівський майдан о 18.00. Чернігівський майдан. А ви говорите о 18.00. Чернігівський майдан. 18.00. Чернігівський майдан. 18.00. Чернігівський майдан. 18.00. Дякую. Кожний нехай прийде зі своєю жінкою. Приходьте з дітьми. Нічого страшного, якщо ви їх закутаєте. Головне, щоб ноги були теплі і шия. І тоді ніхто упродовж години не замерзне. Треба виходити, бо нічого не наврочує ні каркою. Це так і є. Клюєв на переговори нездатний. Буде силовий варіант. І мені то все... Навіщо оцих молодих? Вони ще молоді. З
за ними майбутнє. Це боротьба молодих за тими старими принципами ще ленінськими. Тому виходьте о 18-й, о 18-й. Вони приходять, а що робити, чому ви не робите це, чому ви робите? Та ми вже втрьох і під танки лягали, коли їх тут возили. Вздовж Чернігова на тягачах, а потім на станціях. Ми в Києві, ми рисуємо плакати і все, допомагайте нам. У нас з 7 до 9 години, з 7 до 9 години вечора, з 19 до 21 є за адресою ДК будівельників, ДК строїтелів, все знають. Рядом чорна могила, напротив монастир, тюрма рядом. Все ж рядом на самом деле. А тюрми, і от суми, і їм вже не треба зарікатися. Так отам в ДК будівельниках у цокольному поверсі п'ята кімната, спросите у охранника, заходите, із 19 до 21 з кожним із вас поговорим, що ви можете. А ви можете приносити продукти, приносити деньги, робити ленточки, ми закупаємо на собрані, робити їх, резати треба, сворачувати, печатати, ну резати листовки. Ви можете знати кого-то, автобус, который готов за полцены людей туда повезти на Майдан. Вы, может, сами хотите поехать на Майдан. Вы можете очень многое. Не ждите этого от нас. Каждый, когда уничтожат и зачистят этих, должны появиться другие лидеры. Понятно? Сейчас закончим, соберем все, аккуратно сложим. 18 вечером соберем своих знакомых, друзей, детей, выйдем на Майдан, а после Майдана самые активные в 7 часов придут на ДК строители. Хороший план. Я сначала пойду, да? Кто готовый, кто хочет? Кто еще хочет выступать по 2 хвилини буквально? Спочатку, так? Чернігів. По черзі. Друзі, хотів би обратитися к вам і на примірі історії інших стран, ситуація, яка зараз в Україні, вона вже була. Хто знає, в 90-х роках, коли перед розпадом Союзу розпався соціалістичний лагер, і деякі країни, в частності Румунія, пошли по диктаторському путі, по такому же, по которому сейчас идет Янукович. Вы знает кто-нибудь, что там произошло в этой стране? Знаете, я обращаюсь к сотрудникам милиции, которые нас сейчас охраняют нашу акцию. Значит, был силовой сценарий развития, были жертвы, прибыла применена армия, погибло 1000 человек, но народ победил. Когда поймали Чаушеску, через 2 часа он вместе с женой был казнен в течение 2 часов. Все сотрудники их службы безопасности, которые были виноваты в расстреле мирных граждан, были в течение месяца были отловлены по стране и убиты на месте. То же самое будет ждать Беркут, то же самое будет ждать тех сотрудников милиции или тех военнослужащих, которые поднимут оружие против своего народа. Были примеры других стран. Ни в одной стране, где были попытки диктатуры уничтожить свой народ, диктатура не победила. Везде народ победил. Рано это или поздно, это должны осознавать все. Я уверен, что ни я, ни мои знакомые, ни мои близкие, ни мои родные не допустят, чтобы в стране была диктатура. Не допустят. Если убьют меня, выйдут мои сыновья, выйдут мои братья. Это все должны понимать. Я обращаюсь еще раз к сотрудникам милиции, они должны понимать. Они должны знать, что право в этой стране принадлежит народу, власть принадлежит народу. И они призваны защищать свой народ. Они не давали присягу зеку Януковичу, они давали присягу народу Украины. Все, благодарю вас. Спасибо, молодец. Диктатура не пройдет! Диктатура не пройдет! Диктатура не пройдет! Диктатура не пройдет! Диктатура не пройдет!
Хочу щиро подякувати всім громадянам, котрі проявили свою гідність, а не трусість, і вийшли на цю акцію. По-перше, Іван Сірко сказав колись, рабів до раю не пускають. Це ті, хто ходять у церкву і моляться. Запам'ятайте, я більше кажу не для вас, бо ви гідні своїх вчинків. Я більше кажу це для міліціонерів, членів партії регіонів, а як в народі кажуть, партія рабовласників. Перше. По-друге, прокуратура Латвії підготувала 79 справ по тим правоохоронцям, керівникам міської державної влади, які в 91-му році, регіонали, в 91-му році приймали участь в розгоні мирних демонстрантів, які були в телецентрі. Будуть відловлювати всіх та є мешканців України, Росії по всьому світу. Це буде суд, європейський суд. Їх будуть відловлювати. По-друге, громадяни, це не диктатура. Диктатура – це коли одна людина керує більш-менш мирним шляхом. Це фашизм. Розумієте? Це фашизм. Якщо працівники внутрішніх органів не знають, що таке інтернет, запитайте своїх дітей, зайдіть в інтернет, наберіть на Укрнет фашизм і почитайте позначення фашизму і порівняйте, що відбувається зараз в Україні і що таке фашизм насправді. Треба книги трохи читати. По-друге, народ ніхто ніколи не зламає. Ніхто і ніколи. Не Клюєві, ні Януковичі, ні Азарові, ніхто. Тому що вони, якщо до них зараз не дійшло, дійде трохи пізніше, але буде уже зараз пізно, але не зовсім. Ви бачили, розігнали студентів, вийшло 500 тисяч. Від АПК творили дії, побили журналістів, побили людей, вийшло мільйон. Зараз вже ситуація більш напружена. Що залишилось? Якщо є хоча б одна клепка в голові, то вони повинні розуміти, що зуб за зуб, іншого не буде. Іншого не буде. Не буде нас, будуть наші діти. Наші діти будуть інших дітей підловлювати. Ви що хочете? Громадянську війну, тітушок тих давнів, зеків возить там вночі, що вони відловлювали людей і лупцювали. Не соромно. Ви на кого працюєте? За наші гроші. Дякую вам. Слава Україні! Слава! Банду! Геть! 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 Не залякаєте! Алло. Шановні вчителі, я хочу звернутися до кожного з вас, щоб ви не мовчали, виходили. У Чернігові дуже багато підприємців. На даний момент податки підвищені. За ці податки наші олігархи живуть. Це платяться зарплати бюджетникам. Не мовчіть, виходьте. І ті люди, які загинули, вони повинні... Ми повинні вшанувати пам'ять про них і відстояти хоча б за те, що вони загинули ні за що, а Янукович за них. І ще хочу окремо звернутися до правоохоронних органів. Скажіть, будь ласка, а невже вам дуже добре слухати, коли про вас кажуть такі ганебні речі? Невже Василь Ильич, там зі звуком все нормально. Називали, що ви банда. Невже це вам сподобається? Скажіть, будь ласка. Добре. А як керівники? А як керівники? Я хочу звернутися, що усі, тільки український народ, демократія – це народовладдя. І нарешті Україна зрозуміла це. Ми не повинні мовчати. Я дуже звертаюся до всіх. Не будьте байдужими, почуйте. Вийдіть, висловіть свій громадянський протест. Слава Україні! Yeah!
Вельмишановна громада, дорогі чернігівці, дякую вам, що ви прийшли сьогодні, що не злякалися. Бо неперемно кажеться, диявол наганяє страху, а Господь Бог дає надію. Будьмо всі згуртовані. Я переконано вірю, перемога за нами. Я звертаюся до працівників міліції, якщо вам сподобається кровопролитна їжня, то пам'ятайте, що в ці різні можуть постраждати і ваші родичі. Тому не піднімайте зброї на народ, не бийте народ, а йдіть разом з народом. Ви не втратите роботу, не слухайте тих брехунів, які кажуть, що ми заберемо вашу роботу. Ні, злочинність боротьба потрібно вести. Але ніколи не піднімати руку на власну націю, на власний народ. Ми не хочемо жити по поняттям. Ми не хочемо жити по правилам бандитського вщика. Ми хочемо жити в нормальній, цивілізованій, українській, самостійній, справедливій, соборній державі. Я правильно кажу? Так! І ми будемо боротися. Нас не замикають ні брехні, ні погрози, ні розповсюдження паніки. Тому що в кожному дворі, в кожному будинку є провладні бабулі і дідулі за погулі. А от коли чого не вийшло, то хоч знайте, справжні українці, справжні чернігівці, справжні євромайданівці будуть йти до перемоги. А диктатура, вона паде, паде не народившись. Бо ніколи вільний український народ з діда-прадіда не давав права знущатися над собою. І як міг, бореться і боровся за власне життя. І мене на закінченні скажу так. Мати Божа допоможе, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні чернігівці, тільки що я все ж таки за вашою допомогою і виключно з вашою допомогою все ж таки мене пустили в приміщення комунальної дільниці за контролю. Я переконаний, якщо вас не було, то ми б отак би прийшли, нас відфутболили і сказали, вас тут не стояло. Вони прийняли нашу заяву, в якій сказано, що 25 числа було ганебно знищено майно організації «Апельсин». На що мені відповіли? Саме це робило начебто комунальне підприємство. Але мені працівники сказали, так ми вже давно все віддали. Розумієте, тоді виникає питання, куди і як. Я сподіваюся, що це наше попередження останнє до влади, до всіх них, що якщо ви далі будете так нас попереджати і все нам повертати, то ми прийдемо і візьмемо самі. Тому я всім дуже-дуже дякую, що ви нас підтримали. Я думаю, що якщо ми зупинимо в кожному місті, в кожному селі произвол, і не дамо їм це, як не забути, і сказати, що кожна ваша незаконна дія нами буде не то, що розслідування, ми самі будемо розслідувати. Якщо, я хочу сказати новину, значить, якщо тільки нам не буде повернено, ми самі почнемо розслідування. І дозивово тих людей, які причетні до того, саме отут Зайць сидить, до речі, щоб пан Зайць знав. Що ми до кожного з них будемо приходити і казати, що ти, якщо ви самі не проведете розслідування чесними силами правоохоронних органів, то ми самі проведемо журналістське розслідування. Я як журналістам кажу, що я б не веду це до кінця. І кожного назову, кожне прізвище того, хто причетний до порушення конституційних прав громадян, мирний спосіб висловлювати свою позицію. Конституційно. Тому я вам дуже-дуже всім дякую. Слава Україні! Героям слава! Шановні чернігівці, ті, хто стоїть тут як учасник акції протесту, і ті, хто нас охороняють, і ті, хто просто стоїть і дивиться на нас там в стороні, зараз прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих хлопців, які поклали своє життя, щоб ми всі з вами
жили у вільній країні. Ви теж можете прапори країни. Прошу пропустити прапори. Ані з банди. Тихо, тихо. Хвилина мовчання. Подовжу шапку не сіти. Тихо, тихо. Хвилина мовчання. Ані поустав. Дякую всім. Друзі, так, да, правильно. Зараз ми з вами... Ганьба! Ганьба, міністри! Друзі, ми співаємо гімн. Гімн України. Так, все, гімн України. Слава Україні, ні слава, ні воля. Братя українці, усміхнеться доля. Зрим наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує мир, братя, у своїй стороні. Парку Будинка, друзі. Приходьте. І запрошуйте своїх знайомих друзів. І саме адвокатам у нас здаємо. У Чернігові відбулася, напевно, найбільш масштабна акція від початку Євромайдану. Учасники акції хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на вулиці Грушевського. З великими складнощами вдалося передати звернення до комунального підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм міста». Таємничені кажуть, що тут квартирує партія регіонів, яка нещодавно знаходилася на вулиці Горького. Ми завершуємо свою пряму трансляцію. Підписуйтесь на наш канал на Юстрімі «Свобода.FM». Сподіваємося, до 6-ї години.